Дніпропетровська область – найбільша на території Центральної України. На її теренах знаходяться безліч історичних та культурних пам'яток, які приваблюють любителів зеленого, екстремального та фестивального туризму. Про руїни Кодацької фортеці, етнохутори та майстрів Петриківки знають і поза межами України. Однак левова частка мешканців регіону уявлення не мають про місця, якими славиться їх край. Справді, наші люди мало орієнтуються в тому, які тут красоти і цікаві історичні місця є в нашій області. Я вважаю, що тут і не допрацьовує влада, і не доцікавлюються жителі. Тобто тут і одна причина, і друга. Так, у нас маса об'єктів, які знаходяться в катастрофічному стані. І влада все валить на місцеву владу і так далі. Що стосується жителів, то зараз можна знайти будь-яку інформацію в інтернеті. В цьому плані це є доступне. Токівський водопад більш відомий у народі як Червоні Камені. Одне з найкрасивіших місць у Дніпропетровській області. Краєзнавці радять відвідувати його навесні, коли бурхливі потоки особливо повноводні. Водоспад – це і каскади, висота яких сягає 1,5 метри, і мальовничі пороги. Родзинка з червоних каменів – гранітні ванни. Тут кажуть енергетичні місця, місця сили. І от, знаєте, я в це ніколи не вірив. От поки сам не побував там от кілька разів і почав розуміти, що щось в цьому є. Тобто певне місце сили, яке дає тобі енергію, яке дає тобі навіть здоров'я. Суміш степових трав, оце все різнотрав'я, аромати, вода, шум води, який заспокоює. Ну, це якась неймовірна природнича терапія, яку варто у нас і зберегти, і підтримувати, і по можливості туристичні. Облаштувати. Дніпропетровщина – колиска козацтва. Із 8 відомих українських січей, 5 знаходяться на теренах нашої області. Близько 400 років тому на правому березі Дніпра козаки звели фортецю Кодак. Від неї до наших днів збереглися лише 2 бастіони. Однак звідси відкривається прекрасний вид на річку Дніпро. Тут часто проводяться різні етно- і козацькі заходи. На кожному кроці у нас в місті, поруч з містом, в сусідніх, є козацькі пам'ятки, але Кодацька фортеця найбільш яскрава з них, тому що вона описана і у іноземних істориків, і туристів, які тут бували. Ну, тобто це дуже відома пам'ятка. Завжди, коли є варіант проведення якогось заходу, я намагаюся пропонувати цю місцину, ну, як яскраву, на якій відчуваєш прям це все. За думкою експертів, однією з основних проблем розвитку туризму на Дніпропетровщині є відсутність чіткої стратегії розвитку цієї індустрії. А область має значні рекреаційні ресурси, і вони потребують потужної інформаційної кампанії, аби мешканці нашого краю дізналися про їх наявність. Юлія Черкаська, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».